або Страсний тиждень. Це останній тиждень земного життя Ісуса Христа. Розпочинається він у Веремну або Пальмову неділю. Цей день ми згадуємо урочистий в'їзд Ісуса в Єрусалим. Мешканці міста зустріли його як царя. Кидали одяг і пальмові гілки під ноги і вигукували «Осанна синові Давида!». Ми також хочемо постелити дорогу Ісусові до наших сердець. У храмі освячуємо вербові гілки. Великий понеділок. Цього дня, як описує Євангеліє, Ісус відвідав своїх друзів Лазаря, Марту і Марію у селі Витанія. Марія намастила ноги Ісуса дорогим запашним миром на знак того, що Ісус був дуже дорогим гостем. Великий вівторок. У розмові з учнями Ісус передрік, що Юда зрадить його, а Петро тричі відречеться. Ісус також заповів своїм учням, аби вони любили один одного, так, як Бог їх полюбив. Велика середа. Євангеліє описує, як Юда укладає угоду зі старшими ізраїльського народу, що видасть їм Ісуса, і отримає за це платню 30 срібняків. І ми продаємо Ісуса, коли вибираємо гріх замість Божої благодаті. Великий четвер, Велика п'ятниця і Велика субота – це особливий час підготовки до свята Воскресіння. Ці три дні мають назву «Пасхальне тридення».